Свіжа інформація від Ірини Венедіктової, яка не погоджується зі своїм відстороненням. Щойно пані Ірина опублікувала допис у своєму Фейсбуці. Я нагадую, ви дивитесь YouTube-канал Ростислав Продакшн, ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал. Отже, Венедіктова пише: «Хочу прокоментувати ситуацію, пов'язану із рішенням президента Зеленського про моє відсторонення. Я прошу коментаторів і інших зацікавлених осіб не розповсюджувати від мого імені будь-які мої твердження, які не мають до мене жодного стосунку. Відповідально заявляю, що станом на зараз я не обговорювала це питання з жодною людиною. Там була розмова з приводу, що вона телефонувала до Порошенка. Вона відхиляє цю інформацію». Далі пише Ірина: «І зараз я також отримуюся від коментарів з однією простої причини – це не час. Я була призначена на цю посаду, вже будучи відповідальною і морально зрілою людиною, а за останні 2 роки всерйоз подорослішала». Нагадаю, Венедіктова була призначена на цю посаду у 2020 році. «Не можу уявити, що подібні питання можуть вирішуватися кулуарно, без висловлення взаємної поваги, не по-діловому, так би мовити», пише Венедіктова. Іншими словами, як тільки завершиться студія врегулювання ситуації, що склалася в адекватному і зрозумілому для всіх сторін ключі, я вам дам вичерпний коментар. Мені є чим пишатися на займаній посаді. Я продемонструвала гарні результати роботи. Мені вдалося об'єднати юридичну, професійну, кримінальну, процесуальну світову еліту навколо проблем в Україні і в інтересах України. Розмови на подібні теми в цьому колі людей – це без емоцій, на фоні дешевих чуток, дивлячись всім співрозмовникам в очі. Якщо відповідна постанова буде зареєстрована в стінах українського парламенту, я ні на секунду не задумуватимусь і прибуду на звіт до народних обранців». Я нагадую, що саме зняти з посади генпрокурора має затвердити уся Верховна Рада. Але згідно з військовим станом, президент може припинити діяльність генпрокурора. Була прийнята цього року така постанова. Далі пише Венедіктова: «Я не можу і не збираюся сперечатися із думкою та чи рішенням президента. Президент в своєму праві приймати рішення, в тому числі обговорюване зараз. Процедура звільнення генпрокурора всім добре відома. Іншої нема». «Інша не передбачена законом», написала Ірина Венедіктова у своєму Фейсбуці. Нагадаю, що Зеленський відсторонив Венедіктову від виконання обов'язків генерального прокурора відповідно до частини 2 статті 11 закону про правовий режим воєнного стану, йдеться в указі. Цю норму було проголосовано Верховною Радою лише у травні 2022 року, і вона надає президенту право у період воєнного стану прийняти рішення про відсторонення від займаної посади посадової особи, призначення на посаду та звільнення з посади, якої віднесено до його повноважень, та покладання на відповідний період виконання обов'язків на іншу особу. Іншим указом Зеленський поклав виконання обов'язків генерального прокурора на заступника генпрокурора Олексія Симоненка. Це той самий Симоненко, якого одразу кілька джерел української правди у владі називають креатурою заступника голови Офісу президента Олега Татарова. Саме Симоненко відповідав за передачу справи скандального Татарова від НАБУ в СБУ. І саме його журналісти української правди фіксували на святкуванні дня народження Татарова.